Мир вашому дому. Я Олег Мальований, вітаю вас на своєму каналі. І хочу вам сьогодні розказати, як я роблю дуже класний кагор. Хто робив вишнівку по моєму рецепті, то кагор вийде ще кращий. Густий, смачний, справжній кагор, якого не купите в магазині, а можна собі зробити вдома. В першу чергу виноград треба дуже добре перебрати. Відкинути гнилі, зелені, слабо стиглі, щоб всі були стиглі, хороший виноград. Хорошого вина з будь-якого винограду відомо не вийде. Цей виноград ми беремо і висипаємо якусь посудину. Я це роблю в такій. Подівнемо. І чимсь його переминаємо. В кого є такий інструмент чудовий, можете використати такий. Можна любим інструментом і його переминаємо. Я потім довну його до повністю, щоб був хороший сік. І ставимо його на брудіння. Я ще ставлю, якщо ви хочете, такий термометр підіграш для акваріуму. Ставлю сюди. Оптимальна температура для бактерій спиртових від 20 до 28 градусів. Я тут поставив на 23, підключу і щоб воно почало брудити. Наш виноград постояв через ніч. Ось таким підігрівачом, щоб він не топився, я туди дав такий трошки пінопласту. І зараз робимо так. Набираємо соку. Той сік нам потрібен, щоб зберегти бактерії. Зараз я розкажу чому. Тому що ми будемо наш виноград нагрівати і всі бактерії загинуть. Тримати бажано перший раз, через ніч і все. Тому що нам як сильно пробродить виноград, то він утвориться багато спирту, а ми потім при нагріванні весь спирт просто випариться. Просто шкода алкоголю. Так, нам вистачить одної банки. Ставимо на водяний затвор, другу вставляємо. Так, я ще маю таку чорноплідну горобину. До речі, дуже корисні ягоди. Зараз я її перемелю і дам сюди до винограду. А виноград ми будемо зараз нагрівати. Так, до винограду додаємо перемелену чорноплідну горобину. Все це я поставив на газову плитку. І будемо нагрівати до 80 градусів. Отак постійно перемішуючи, щоб воно не згоріло. Контролювати бажано таким термометром. Або якимсь іншим. 2-3 години. Скажу чесно, що більше 2 годин я ніколи не отримав. Маєте можливість, то можна і більше. Щоб з шкірок густина і кольор перейшли у вино. Так, 2 години
при температурі до 80 градусів гріє цей виноград. І я забув сказати, що ще можна дробити виноград отаким хорошим інструментом. Я чомусь його не переміняю. Але хто хоче, може його використовувати. Зараз те, що ми залишали для брудіння, забираємо і виливаємо сюди. Тут є бактерії спиртові. Бачите, воно вже піниться. І залишимо, щоб воно, накрию кришкою і залишу, щоб воно гарненько брудило. Так, пройшло 4 дні. Я кожен день помішував по 1-2 рази. І в нас виглядає наше воно так. Так воно пінилось. Зараз будемо проціджувати. Тут мої сусіди, добрі знайомі, зараз гріють виноград, я їм порадив, як робити кагор. І ці жмихи я їм дам як джерело бактерій, тому що вони собі запасу не зробили, завтра неділі немає як робити. В загальному ви можете також взяти собі, заготувати перед тим, як нагрівати, 3-літрову банку, надусити винограду, щоб воно почало брудити. І тоді грієте, коли воно остило мінімум 28 градусів, додаєте, щоб сам процес брудіння йшов дуже добре. Ще хочу наголосити вам, ні в якому випадку не використовуйте алюмінієвих посуди для виготовлення вина. Дуже шкідливий алюміній, і кислота, яка є тут, забере окис алюмінію, і будете потім мати, можете мати, скажімо, серйозні проблеми зі здоров'ям. Зараз я цей виноград весь сік видушу, на літру 200 грам цукру добавлю і поставлю затвор, щоб воно далі брудило. Так, з 21 кілограма винограду вийшло 14 літрів майбутнього кагору. Ну, мінус жмихи, мінус відходи, плюс 2,5 кг цукру. І от така у нас ситуація. Я розігрів десь 4-5 літрів десь до температури 30-40 градусів. Висипав цей цукор, розмішав. І все це розмішав і розлив в банки. Закрили такі водяні затвори. І вони будуть стояти там, може з 1,5 місяця, може більше. Потім ми їх ще раз відсідимо. Добавимо цукру, все треба змішати, додати цукру, стільки треба до хорошого смаку. І ставити дозрівати, щоб десь на Різдво вже можна було пити. Що я ще хотів би сказати? Коли ви будете нагрівати цей виноград, я ще раз наголошую, ні в якому випадку не в алюмінієвому посуді. І треба, якщо це газова плитка, так трошки повертати вправо-вліво час від часу каструлю, щоб на місці камфорки не підгорав наше сусло. Ще раз підсумую, як сам процес. Суть самого кагору в тому, що ми нагріваємо синій виноград при температурі 60, максимум 80 градусів 2-3 години, щоб колір і густина зі шкірки перейшли в вино.
Потім нам треба додати туди бактерії. Ми додавали з банки, яка бродила. Можна додати бактерії, дріжджі винні, спеціально можна купити собі. Я пробував навіть сухі дріжджі давати, нормально виходить. І коли воно побродило десь так 3-4 дні, віджати в банки і хай добре бродить. Не треба боятися давати багато цукру, 200 грам на літру. Це не є багато і процес не зупиниться. Щоб не бавитися там по 50 грам, зразу я даю і немає проблем. Потім ще трошки цукру додамо, якщо буде треба, коли вже вино буде готове. Ну і в принципі все. Якщо вам це відео подобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Нас ще чекає дуже хороший рецепт бехерки. У мене вийшла минулого разу краще від оригіналу, набагато смачніша. Маю надію, що у нас на слідчий раз теж така вийде. І інші рецепти, і хороші справи я буду старатися вам викладати в Ютубі.